11 вечора в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТВАЙ. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Одразу два екзит-поли, які працювали сьогодні на виборах, однозначну перемогу віддають Петру Порошенку. За версією соціологів національного екзит-полу, його підтримують майже 56% громадян. Юлія Тимошенко має близько 13%, Олег Ляшко – 8%, Анатолій Гриценко – трохи більше 6%, а Сергій Тігіпко – понад 4,5%. Щоправда, самі соціологи визнають, через перепони виборам на Сході та великі черги на дільницях похибка може бути трохи вищою, ніж зазвичай – 3,5%. Результати іншого, так званого телевізійного екзит-полу, майже не відрізняються. Петро Порошенко має понад 57% голосів, Юлія Тимошенко підтримують майже 12,5%, Олег Ляшко набирає 8,7%, Анатолій Гриценко – 6%, Сергій Тігіпко – майже 4,5%. Натомість у штабі Порошенка вже святкують перемогу. Там переконані, другого туру виборів не буде. У штабі працює зараз наша колега Тетяна Наконечна. Таню, вітаю. Скажи, будь ласка, які цифри озвучують у штабі Порошенка і як реагують на таку високу підтримку виборців? Добрий вечір, студія. Ну, справді, у штабі Порошенка не приховують такого переможного настрою. Тут вже відвиступали Петро Порошенко та Віталій Кличко. Вони не приховують свого задоволення, своїх позитивних емоцій. Їхні виступи тут зустрічали оплесками, власне, як і кожну заяву. І я озвучу цифри, які нам дала компанія ТНС. За їхніми оцінками, за Петра Порошенка проголосувало понад 57% виборців. Значно відстала від нього, якщо вірити цим цифрам, Юлія Тимошенко, в неї 12,4%, 8,7% отримав Олег Ляшко. На четвертому місці Анатолій Гриценко, у нього 6%, Сергій Тігіпко майже 4% і трохи більше 2% у Михайла Добкіна. І приблизно стільки ж голосів українці віддали Вадиму Рабиновичу, в Ольги Богомолець трохи менше 1,5%, і Дмитро Ярош набрав теж близько 1%. Я нагадаю, що якщо українці проголосували за одного кандидата, віддали понад 50% голосів. Це означає, що вибори відбулися в один тур. І, власне, Петро Порошенко саме на це й розраховує. Він вже поділився своїми планами стосовно того, що він буде робити в першу чергу, коли стане президентом. Зізнався, що поїде не до Москви в першу чергу і не до Брюсселю, а саме на Донбас, тому що саме наведення ладу на тій території, на сході України, він вважає своїм першочерговим завданням. Далі він озвучив в планах боротьбу із корупцією та панібратством у політиці. І наступне, він сказав, що буде виступати активно, власне, за свій попередній курс євроінтеграції, обов'язково підпише угоду про асоціацію з ЄС. Власне, такі наміри мають і українці, тому що на дільницях проводили екзит-поли попередньо ще і цікавилися настроями українців стосовно євроінтеграції та стосовно збереження унітарності держави. І от що українці відповіли, пропоную послухати пряму мову. Все я хотів би від щирого серця подякувати. Подякувати українському народу, який взяв рекордну участь в голосуванні. Кількість людей, які сьогодні відвідували виборчі дільниці, зашкалювала. Україна ніколи не мала такої явки. Причому як всередині країни, так і за її межами. Петро Порошенко також привітав свого соратника Віталія Кличка. Він переконаний, що той теж стане мером столиці. Остаточних цифр він ще не називав, але сказав, що ті результати попередні, які вони мають у своєму розпорядженні, дають йому право говорити, що Віталій Кличко стане мером Києва. Сам Віталій теж поділився планами із журналістами, із киянами. Він сказав, що в першу чергу потрібно навести лад у транспорті столиці, далі вже житлово-комунальні
соціальній сфері, медицині та освіті. Стосовно голосування по Києву, то тут були найбільші проблеми із чергами. Взагалі в Києві працювало 1086 дільниць, але цього виявилося замало, як показала практика, тому що величезні черги були протягом усього дня. Там теж були певні проблеми, зокрема зафіксували такий факт, що на одній з дільниць пробували винести бюлетені та їх сфотографувати, але ці спроби вчасно перешкодили. В цілому в штабі Порошенка вважають, що ці вибори відбулися абсолютно демократично, прозоро та відкрито. Вони пройшли на більш вищому рівні, ніж попередні парламентські вибори 2012 року. Якщо якісь були порушення, то вони були несуттєвими. Це, зокрема, стосувалося більше організаційних питань, тому що деякі кандидати, які знялися із виборів, вони відповідно собою і відкликали членів комісії, і дуже швидко треба було їх замінити. Саме через це виникали проблеми, перешкоди саме безпосередньо вже під час голосування членами комісії. Студія, в мене все, поки що ми продовжимо працювати в штабі і будемо повідомляти про події, новини звідси. Дякую, Таню. Це була Тетяна Наконечна. Вона стежить за розвитком подій у штабі Порошенка. З перемогою Петра Порошенка вже привітали інші кандидати на посаду президента України, зокрема Юлія Тимошенко, Анатолій Гриценко та Вадим Рабінович, а також президент Румунії Траян Бесеску. Про це повідомили в посольстві Румунії в Україні. Там зазначили, країна визнає офіційні результати президентських виборів в Україні одразу після завершення підрахунку голосів. Натомість Барак Обама привітав українців з виборами. Американський президент уже висловив вітання у зв'язку з успішним завершенням голосування в Україні. Заяву про це оприлюднив Білий Дім. Обама наголосив, українці зуміли зробити так, аби їхні голоси були почуті. Президент США запевнив, він чекає на початок співпраці із новим президентом, а крім того, із новим демократично обраним парламентом. Вашингтон, нагадав Обама, підтримує шлях демократичних та економічних реформ в Україні. Від імені усіх американців я вітаю народ України. Ви сказали своє слово на сьогоднішніх виборах президента. Сполучені Штати із нетерпінням чекають початку співпраці як з новим президентом України, так і з новим демократично обраним парламентом. Ми підтримуємо прагнення України втілити політичні та економічні реформи. Ми також і далі відстоюємо український суверенітет та територіальну цілісність. А ось в Росії переможцем українських виборів оголосили Дмитра Яроша. Саме йому російський Первий канал приписав 37% підтримки по Україні. Такі цифри російські журналісти нібито взяли із сайту ЦВК, хоча жодної дивної картинки, як назвала таблицю ведуча Первого канала, на порталі виборчої комісії не було. Вот такая странная картинка появилась на центральном сервере ЦИК Украины несколько минут назад. Судя по ней, первое место в предвыборной гонке занимает Дмитрий Ярош. У него 37%. Петр Порошенко лишь на втором месте. Что это, пока непонятно, поскольку это кардинально расходится с данными опросов на выходе из участков сразу четырех социологических служб. На виборах мера Києва впевнено перемагає Віталій Кличко. Принаймні, це засвідчують дані екзитполу, проведеного Савік Шустер студією. За даними соціологів, Кличко набирає майже 57,5%. На другому місці Леся Оробець. У неї трохи більше 9% голосів. Володимир Бондаренко отримує понад 8%. Олександр Омельченко – 6,1%. Микола Кондратюк – приблизно 5%. Андрій Іллєнко – понад 3%. А Юрій Мочанов та Геннадій Балашов – по 2,2%. І поки це всі новини, більше дивіться вже о 12:00 ночі. До зустрічі!